Давайте відкриємо сьогодні ще Слово Боже. Так. Це буде Післання до Римлян, 12 розділ. Післання до Римлян, 12 розділ, 1-2 вірші. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Переді мною брати вже говорили, можна сказати, і вже і на цю тему частково. Пам'ятаєте, брат Андрій говорив, аби ми віддавали себе на служіння Господу, як належить це робити, правда? І кожен віддає себе на служіння саме таким чином, як говорить йому Слово Боже, виконуючи свій обов'язок перед Господом, перед своїм ближнім, ми віддаємо себе на служіння. І в тому нас Бог благословляє, саме в тому служінні, яке Господь призначив саме для нас. Але давайте подивимось далі. Тут апостол Павло говорить церкві, давайте звернемо увагу, не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму. Питання таке. Чи важливо для нас сьогодні, брати і сестри, в якому стані знаходиться наш розум? Наш розум, він має значення, от в якому стані знаходиться саме наш розум? Наше мислення. Це важливо для людини? Я думаю, що ви розумієте, що ніхто тут не скаже, що це абсолютно неважливо. Хоч написано, щоб ми не покладалися на свій розум, там є таке місце, але це не говорить абсолютно про те, що це наш розум не має значення і це неважливо. Там, в тому місці писання, мова йде абсолютно не про те, що неважливо, що ми, який у нас там розум. От. А мова йде про те, щоб покладатись на Господа. Більше, ніж на свій розум. Більше, ніж на свій розум. Ось. І це не протирічить тому, що тут написано. Давайте ще раз подивимось. Не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся. Але змінюйтеся оновленням вашого розуму. Щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Подивіться, виявляється, християнам потрібно змінюватися. Або в інших місцях це називається «досягайте досконалості». Йдіть до досконалості, досягайте, ну і там говориться, чого саме потрібно досягати, але будьте досконалими. І для того, щоб бути досконалими, потрібно нам що робити? Духовно зростати, укріплятися Господом. І врешті-решт апостол Павло каже, змінюйтеся. Нам не потрібно залишатися тими самими людьми, якими ми прийшли до Господа. Ну, можливо, хтось виріс в християнській сім'ї, слава Богу, але потрібно вдосконалюватись, потрібно духовно зростати, потрібно робитися все більше подібним Ісусу Христу, тому образу, що Господь нам явив. І змінюватися, ну і питання, а як змінюватись? Змінюйтесь оновленням вашого розуму. Подивіться, якщо наш розум оновлюється, ну тут є взаємозалежність. Якщо наш розум оновлюється, то ми будемо змінюватись. Якщо ж наш розум не оновлюється, я скажу, то і змін не буде. Не буде змін.
Тому що наше розуміння буде залишатися ну, тим самим. Якщо наше розуміння буде оновлюватись, то і це буде, ми будемо отримувати, знаєте, розуміння, куди нам потрібно рухатись, якому напрямку. І буде відбуватись наше, ну, буде переміна в житті. Подивіться, Христос колись говорив так до своїх учнів або до тих, хто повірили в нього. Каже, що це Івана 8 розділ. Дивіться, як Христос сказав. 31 вірш. Він каже, тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями. Ну, будете учитися, будете змінюватись, буде оновлюватись ваш розум, ваше розуміння. Правда? Що роблять учні в школі? Вчаться, набувають пізнання, набувають правильного розуміння у науках. Якщо вони раніше не знали і не розуміли чогось, то вчитель дає їм потрібну інформацію і каже, знаєте, ось істина полягає в тому і в тому. Справжнє положення в світі таке, що є сила тяжіння, наприклад. Так? І вона, ось так можна і порахувати за такою формулою. Це на фізиці. Математик каже, якщо 5 помножити на 7, буде 35. І це істина. Ну і так далі. І поступово ми поступово учні навчаються в школі, і вони пізнають істину. Ну, ту істину, яку знає вчитель. Так? Якщо вони довіряють вчителю. Якщо не довіряють, ну, вони не пізнають цю істину, і ніякої користі те навчання їм не принесе. І вони не будуть вдосконалюватись, не оновиться їхній розум. На жаль, я бачив таких учнів, от, які, знаєте, закінчили один, два класи, і це вже дорослі люди. І їм важко, ну, їм важче в житті, ніж всім іншим, які закінчили, скажімо, школу. Бо в багатьох речах вони навіть не орієнтуються. Добре, якщо вони читати, писати і рахувати, то ну, елементарно вміють. Ну, це вже добре. Я таких людей бачив. Ну, але Господь любить і таких, і ми також. Особливо, якщо це брати і сестри в Господі. І подивіться, Ісус каже наступне. Якщо ви перебувати, ну, ви будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. І далі він каже, що вільними зробить істина від гріха. Щоб не робити гріх, щоб не жити гріховним життям, то потрібно навчитися, як це робити. Навчитися, що говорить Ісус. Пізнати, як правильно жити перед Богом, щоби, і жити таким життям, то потрібно спочатку, ну, потрібно це вивчати. Потрібно вчитися жити правильно. Потрібно вчитися жити по правді Божій. Це говорить Ісус. Тобто Він каже, і причому Він не говорить стороннім людям, Він говорить тим, хто вже повірив в Ісуса Христа. І якщо хтось думає, що ну я ж уже віруючий, мені цього досить, просто буду ходити на служіння, там, ну і якось там буде воно до кінця життя, ну а там війду в небеса, бо ну, начебто так, ну, так має бути. То я скажу, що це ну, десь не зовсім правильний підхід до християнства. А правильний підхід полягає в тому, щоб стати учнями Ісуса Христа, щоб вчитися жити по правді. А щоб вчитися жити по правді, потрібно що? Прибути в Його Слові. І це говорить Ісус. І тут написано, апостол Павло каже, не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму. Дуже важливо, що там в нашому розумі перебуває. Як ми дивимось на себе, на цей світ, як ми дивимось на Господа, чи ми розуміємо правильно, чи неправильно ми розуміємо. Знаєте, дуже... Оця війна, яка зараз відбувається, дуже отака показова в цьому плані. Подивіться, скільки ну, тисяч, сотень тисяч, а можна сказати вже і про мільйони людей, вони через те, що неправильно дивляться на світ,
сусідньої країни дивляться на нашу країну, і ти їм говориш, що це все, ну, обман, це неправда, це вас дурять просто-напросто, вам вкладають невірну інформацію. А що вони нам кажуть? Ні, ти нічого не знаєш, нам тут правильно все розказують. Ти просто не знаєш, від тебе це ховають, а насправді у вас жах, що твориться. І через оцю всю неправду, а неправда, ну, через брехню, а це протилежне істині, да? Люди пізнали брехню, і брехня їх що? Зробила рабами гріха. Істина звільняє від гріха, не дозволяє робити гріх, вчення Ісуса Христа веде від гріха, а обман веде прямо до гріха. Ви знаєте, і ти дивишся, що тебе, ну, відчуваєш просто, спілкуєшся з цими людьми, а вони тебе просто ненавидять. І ти їх питаєш, а за що? А причина тільки в тому, що вони повірили обману. Все. Їх просто обманули, обдурили. І вони цьому вірять. І знаєте, і це вже такому, на такому рівні якомусь для мене незбагненному, знаєте. І вони в це просто отак вірять, і вони йдуть, і ця ненависть наповняє, примушує робити злочини всякі. І ці, знаєте, обман зробив з людей злочинників. Вони наробили стільки злочинів вже в своєму житті. Просто тому, що повірили брехні. Все. А Христос каже, повірите і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними від гріха. Протилежна дія. І подивіться, що відбувається тут. Отут дуже велика боротьба в розумі відбувається, в людей, усіх людей. І виявляється, ми теж не стоїмо осторонь цієї боротьби. Християни, вони знаходяться теж в цій боротьбі. І подивіться, не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля. Подивіться, де наш фундамент має бути в кожного християнина? На що саме ми, на який авторитет повинні спертися? Ви знаєте, здається, ну що ти нам говориш? Ми і так знаємо, що ми маємо спиратися на Слово Боже, на, ну і так далі, на істину Божу. Але, ви знаєте, стикаєшся з тим, що, я не кажу за всіх, але знов сусідня країна, і здається, теж діти Божі віруючі, але, знаєте, скажімо так, хтось зумів так хитро підійти, що вклав їм такі ж самі думки, як і неувіруючих. Таку ж саму брехню, обман. І вони сперлися на той фундамент, який не Божий. І ви знаєте, і ти з ними спілкуєшся, і ти відчуваєш ту саму ненависть. У кого? Дітей Божих. І ти розумієш, що, ну, ви вже по різні сторони знаходитесь. Хоча, ну, це, ну, щось неймовірне. Як може дитина Божа, ненавидіти дитину Божу. Як це може бути взагалі? Як християнин може не зненавидіти християнина? А Христос каже, через це пізнають всі, що ви мої учні, що матимеме, що будете мати любов між собою. То питання. Вчення Ісуса Христа каже, щоб ми любили одне одному. І Христос каже, даю вам нову заповідь. Любіть так само одне одного, як я вас полюбив. А якщо ми будемо ще й думати про те, ну, аналізувати, як Христос нас полюбив, то Він полюбив, написано, нас до смерті. Тобто не те, що нікого не ображав, там, не, а Він сам помер за наші гріхи. Що коли ми були Йому чужі, Він взяв на себе наші гріхи і помер, щоб нас спасти. А тепер ми дивимось, і бачимо, що, ну, слава Богу, що не всі, але дехто починає ненавидіти своїх, там, наприклад, такі ж самі віруючі в Ісусі Христі, він каже, ну, не буду казати, повторювати. І
і така неприязнь вже з'являється. Ви знаєте, з чим це пов'язано? Подивіться, це дуже такі, ну, серйозні речі. І вони відбуваються з нами, з усіма. Сьогодні там, а завтра, можливо, тут буде щось. Розумієте? Ніхто не застрахований, що тут буде щось теж відбуватися, якийсь обман. Такий світ. Світ, написано, лежить у злі, наповнений злом, наповнений гріхом. І де гарантія? Україна, скажу, в даному випадку ми молимось за Україну і будемо молитись в будь-якому випадку. Продовжувати. Будемо молитись і за тих, хто ворогують проти нас. Будемо, звичайно. Так написано в Слові Божому, що Господь відкрив їх очі і дав покаяння. Але, подивіться, така думка. Ми живемо в цій країні, яку ми любимо. В нашій рідній Україні. Але, дорогі християни, діти Божі, наша Україна, вона населена не тільки дітьми Божими, але і тими, хто не знає Господа. І в нашій країні, як у всьому світі, відбувається боротьба між добром і злом. Правда? Між гріхом і правдою, істиною і заблудженням. Теж відбувається оця боротьба. Вона продовжується, вона не стихає, вона не припинилася. Хоч прийшла та боротьба, але ця боротьба, вона продовжується. І, ви знаєте, ми повинні бути готові до цієї боротьби також. Це не боротьба з автоматом в руках, це боротьба, написано, не проти крові і плоті, не проти людей самих, а проти духів злоби піднебесних. І це така серйозна боротьба. І наш розум теж має бути підперезаний. Наш розум має бути підперезаний істиною Божою. Знаєте, написано, щоб ми не піддавалися на ці події, на ці віяння, якісь новини, якісь, ну, нововведення, на якусь моду. Знаєте, щось новеньке прийшло в цей світ. А ми не повинні цьому піддаватися. Знаєте, бо оці, скажімо, спокуси, оці атаки на істину, вони не припинялися ніколи. І вони продовжуються і будуть продовжуватись в тій чи іншій формі. І не пристосовуйтесь до цього віку. Іноді християнам, ну, хочеться, знаєте, не бути гонимими, наприклад. І, або, ну, скажімо так, бути прийнятими десь у якомусь, ну, скажімо, у суспільстві бути прийнятими, да? У якомусь колективі. І через це буває так, що треба пристосуватися. Ну, так, така думка приходить. І ми будемо як усі. Ми не будемо відрізнятися. І я чув такі думки. І чув це від християн, від віруючих. Давайте пристосовуватись до цього віку. І, знаєте, і нам буде легше. Ну як, пристосуємось, нам вже легше буде, комфортніше. Не будемо відчувати цього дискомфорту, тиску на себе. Не будемо білими воронами. Ну чому ні? І ще така думка приходить. Ви знаєте, як ми будемо подібні на інших людей, будемо як прочі люди, є такий вираз, то, мабуть, що людям легше буде прийти до церкви. Ну, і до Господа, і спастися, і там цілі, знаєте, ціла філософія, ціле вчення. Якщо церква буде, знаєте, не таким великим контрастом для людей, то кажуть, людям буде легше приєднатися і стати членом ось такої церкви. Або легше. Знаєте, а апостол Павло так ніколи не робив, і так ніколи, і Христос так ніколи не вчив церкву. Ніколи. Він казав, що будете розділятися навіть в одному домі. Будете. Якщо одні прийняли вчення Ісуса Христа, а інші ні, то будуть ділитися між собою. Будуть. Ну, так вийде. Просто, знаєте, ну, не можна служити і Богу,
і комусь іще іншому. Це неможливо, каже. Неможливо двом панам служити. Неможливо сидіти, як кажуть в цьому світі, на двох стільцях. Ну, це неможливо. Знаєте, особливо, якщо вони в різних місцях стоять. Ти або туди, або направо, або наліво. І тому, каже, не пристосовуйтесь до цього світу. І питання, а як нам вижити в цьому світі? А що нам тут робити? Як нам, ви знаєте, як нам не попастися в якийсь обман? А ми бачимо, що це, ви знаєте, ця небезпека попастися кудись, в якусь, ну, в якийсь обман, ну, дуже великий. Знаєте, цей світ, він вміє, навчився дуже добре тиснути. Я кажу, ну, не кажу вже за лукавого, за духів злоби піднебесних. Знаєте, в цьому світі настільки розвинулися оці технології, ну, так назвемо, ще їх називають промивки мізків, промивка мозгу, може, чули таке, да? Настільки вже навчилися оціми технологіями оволоділи, настільки вміють завести людей, знаєте, і вкласти думку. Раніше, пам'ятаєте, Петро казав, для чого ти допустив сатанів вкласти думку, да? Ананія і Сапфіра. Ананія, для чого це ти допустив? Що сатана вклав тобі цю думку? Для чого ти в свій розум пустив ось таку думку? Але сьогодні в наш розум стільки думок б'ється туди, знаєте, стукає, щоб війти в наш розум, щоб поселитися і жити в нашому розумі. Безліч різних ідей, думок, знаєте, і є багато таких от центрів впливу, так можна їх назвати. Знаєте, впливають, ну, різними способами, їх дуже є багато. Особливо через емоції. Знаєте, емоції можуть так вплинути, особливо через якихось авторитетних людей. Стає авторитетна людина і каже, як це добре, яка це краса. І ще один авторитетний каже, так, дійсно, це просто вершина досконалості там, в тому і в тому, наприклад, в співі там, або ще в чомусь мистецтві. І ви знаєте, проходить якийсь час, а ти дивишся, ну це, мені це не подобається, це абсурд. Ну це, а християнину це навіть і противно може бути. Або це просто якесь воно не вартує того, аби звертати туди увагу, наприклад. Але ти дивишся, і люди кажуть, так, дійсно. Дійсно, знаєте, і захоплюються, і кажуть, о, це варто і великих грошей. За це можна заплатити. Знаєте, це можна підтримати і так далі. І людям вкладають нові, навіть безглузді думки. Люди йдуть, знаєте, і наче сліпі. А ну і правда, духовно сліпі. Так от, щоб нам не засліпнути духовно, апостол Павло каже, дивіться, не будьте, якщо ми будемо пристосовуватись до цього віку, ви знаєте, а в цьому світі написано, що князь цього світу, він засліпив уми, засліпив розум людям. Якщо ми будемо пристосовуватись і, знаєте, і цікавитись, а чим живе цей світ, а може це дуже добре, а може це цікаво, а може це дійсно так, як вони говорять, знаєте, і можемо бути захоплені тим і втратити здоровий глузд і стати духовно сліпими. Наш розум може бути засліплений. Тому, каже, змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб вам пізнавати, що є воля Божа. А це можна робити тільки, коли ти, як там ми читаємо, що в законі Господа воля Його і про закон Господа Він твердить вдень і вночі. Ну, там в різних перекладах по-різному, там роздумує, десь він повторює цей закон, написано, твердить його, стверджує, говорить про цей закон, про це Слово Боже. От.
І тому, якщо ми стверджуємо свої розуміння в Слові Божому, як написано, якщо ми стаємо на те, що говорить Ісус, на Його вчення, як на основу нашого життя, тому, то, знаєте, буде, як написано у цьому 110-му в російському перекладі, а в українському 111-му псалмі, 10-й вірш каже: «Початком мудрості є страх Господній, добрий розум у тих, хто його страх має». Добрий розум, хто має страх. А страх Божий – це ненавидіти все зле. І добрий розум має той, хто виконує заповіді Божі. Тому хай Господь допоможе, щоб нам берегти свій розум від всякого обману. Не прислухатися і не захоплюватися, і не вважати чимось великим те, що вважає цей світ великим. Не прислухатися і не ловити ці нові ідеї, які є в світі. Я не кажу зараз про освіту. Освіта – це дуже добре. У нас є брати і сестри, які, я скажу, досить освічені. І це добре, які пізнають науки, справжні науки. Не світські якісь філософії, а науки справжні. Тому хай Бог благословить нас берегти розум, який від Господа, який приніс нам Ісус. І ще згадаю на кінець отаке слово. Пам'ятаєте, Іван Хреститель, коли виходив на служіння, а потім Христос після нього, то які були його перші слова? Перше слово було «покайтеся», правда? І друге – «і віруйте в Євангеліє», або «віруйте», Іван казав, що вірували в Ісуса Христа, який йде слідом за ним. І нам потрібні дві речі. Перше – що таке покаяння? Грецьке слово, воно, ну, звучить як метаноія. Мета – це переміна, а ноія – це розум або спосіб мислення. Тобто, як ми дивимося на цей світ, як ми розуміємо цей світ, ну, і себе, і цей світ, і Господа, які наші думки, як ми думаємо про те чи про інше, чи правильно ми думаємо, чи неправильно, то потрібно, якщо ми думали неправильно, а чому, каже, покаяння – це переміни свої думки, спосіб мислення переміни. Тому що від того, як ти думаєш, і того, що в тебе в розумі, то, ну, я вже не буду читати Післання до Римлян, перший розділ каже, що вони… Люди в розумі не мали Господа, не мали Божої істини в розумі. І через то люди не пізнали Господа, ну і почали робити різні вчинки, ну, гріховні. Жити не згідно плану Божого в своєму житті, а згідно якихось похотей, згідно гріховних похотей і так далі. Тому наповнюємо свій розум Словом Божим, перш за все. Пізнаємо волю Божу, що говорить Господь. А чи дійсно так написано, як говорить хтось? А чи дійсно потрібно захоплюватись тим, чим захоплюється цей світ? А чи правду говорять в цьому світі? Ну, неважливо, чи це модно, чи не модно. Перш за все, чи це по волі Божій? Весь світ може стверджувати, що це, знаєте, це дуже гарно, це дуже добре. Всі можуть радіти тому, переконувати в нас в своїй правоті і казати, як, ви не бачите? Це ж всі знають. Але ви знаєте, давайте не будемо кидатись на те, що, ну, що там говорять. Написано. Колись Христос сказав, написано. Інакше написано. Будемо триматись слова Ісуса Христа. І це приведе нас туди, куди Господь приготував місце тим, хто любить Його.